Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Ми бажаємо хорошого та вдалого ранку. Ну і повертаємося до анонсованої теми, а саме про те, як вибирати меблі для вітальні та наскільки це важливо. Поговоримо із Тетяною Оландер, дизайнеркою меблів. Доброго ранку. Вітаю вас. Доброго ранку. Отож, що важливо з'ясувати людям перед тим, як омебльовувати своє приміщення, зокрема сьогодні говоримо про вітальню. Перш ніж омебльовувати вітальню, варто звернути увагу на основні аспекти. По-перше, це цільове призначення вітальні як кімнати. Далі це стиль інтер'єру чи сукупність стилів інтер'єру, які подобаються господарям. Ну і, звичайно, базовий набір меблів, які господарі хочуть бачити у своїй кімнаті. Що стосується цільового призначення вітальні як кімнати, то тут слід зазначити, що вітальня – це не просто кімната в квартирі чи будинку, це серце дому, тому що тут ми проводимо практично найбільше часу. Це можуть бути вечори з родиною чи вихідні чи святкові дні з друзями. Тут ми можемо читати книги, тут ми дивимося приймати свої гості, улюблені так. Передачі, фільми, так. Тут навіть деколи проводимо час з дітьми. Тому це важливий аспект. Далі це стиль інтер'єру. Якщо людині до вподоби класика чи прованс, то недоцільно умовлювати цю кімнату в стилі хай-тек чи модерн, тому що людині буде некомфортно. Потрібно підбирати меблі згідно з того стилю, який людині подобається. Ну і базовий набір меблів. Це може бути шафа-купе, чи стінка, чи два симетричні комоди, чи сервант. Щось таке, що подобається людині і що вона хоче бачити саме в цій кімнаті. Тобто така має бути база, так? Тобто кількість меблів, які ви хочете бачити. А чи можуть бути якісь такі меблі, які недоцільно тримати в вітальні, не варто їх туди розміщувати, і які обов'язково повинні бути в вітальні? Ну, вітальня – це чи не єдина кімната, в якій може бути великий підбір меблів, але обов'язково, що має бути, це, звичайно, диван комфортний, тому що ми не уявляємо собі вітальні без дивану, без комфортних крісел. Звичайно, стіл, телевізор, так. Ну і далі можна підбирати за своїм смаком. Одна чи дві базові речі. Це може бути стінка, зараз популярні модульні стінки чи стінки-гірки. Це може бути монтована тумба під телевізор. Це можуть бути полички, як якісь певні акценти в вітальні. Може бути шафа-купе. Зазвичай це один або поєднання двох елементів, так, щоб не нагромаджувати цю кімнату, щоб воно виглядало, щоб воно виглядало доцільно і не перевантажено. Чи варто звертати, ми говоримо, три аспекти, які варто враховувати перед тим, як купувати меблі, чи варто враховувати розмір вітальні? Звичайно. І тоді, відповідно, розмір меблів, габарити їх. Так, так. Дуже часто люди не можуть уявити, які ці меблі повинні бути за висотою, за шириною. Є ще таке поняття, як глибина меблів. Це те, з чим найчастіше люди помиляються, вони не можуть приблизно собі уявити, які вони повинні бути. І тут бажано звернутися до дизайнера-проєктувальника. В такому питанні. Також, що дуже важливо знати, до прикладу, ми обрали з меблів, що в нас буде у вітальні, так? Купили. А як правильно розставити ці меблі у вітальні? Зазвичай навпроти дивана стоїть столик, за яким ми можемо пити каву, чи якісь можуть бути на ньому частунки. Ну і на протилежній стіні, звичайно, має бути телевізор. Але телевізор має бути якось красиво оформлений. Тобто це може бути якась певна тумба під телевізор, чи спеціальна стінка з нішею під телевізор. Ну і, звичайно, біля якоїсь стіни, бажано не навпроти дивана, може розміщуватися шафа-купе з одягом господарів. А на якій відстані краще розміщувати телевізор від дивану, щоб там, враховуючи здоров'я? Так? Це вже треба офтальмолога. Так, зазвичай, чим більша діагональ телевізора, тим далі він повинен розташовуватися, щоб не навантажувати наші очі. Мінімум 3 метри, звичайно, але чи дозволяє площа квартири? Це вже інше питання.
Ще що важливо, під час облаштування вітальні варто віддавати перевагу естетичному аспекту чи функціональному, чи можна поєднати обидва ці компоненти? Я думаю, що ці компоненти легко можна поєднати. Дизайнери з цією роллю справляються прекрасно. В нас є варіанти, де... Наприклад, шафи-купе є досить великими, досить функціональними, вони на всі 100% справляються з своїм основним завданням, але паралельно з тим вони є естетично красивими. Тобто це може бути повноцінна висока шафа-купе на всю стіну, де є багато відділень. Це обов'язково відділення... Можемо побачити, до речі, зараз фотографію. Так. Це 5-метрова шафа-купе, вона... Якщо добре придивитися, насправді ця шафа плавно переходить з вітальні в передпокій. Вона складається з двох частин, і вона є досить функціональною, оскільки там є багато поличок, там є багато шухляд, там є спеціальне місце для чоловічих штанів, є спеціальні труби для жіночих сукенок, там є відділення для верхнього одягу. Такі шафи є досить функціональними, можна скласти там будь-що. А на рахунок естетики, звичайно, що тут важливу роль відіграє наповнення. Смак так людини, бо ж я хотіла запитати, чи лише дизайнер може оформити вітальню, чи людина власноруч самостійно може впоратися з цим завданням? Я думаю, якщо людина приблизно бачить, як вона собі уявляє ті чи інші меблі, якщо вона розуміє, що вона хоче від них отримати, то вона може справитися з цим сама. Але зазвичай ми підказуємо людям, як краще буде виглядати у їхній кімнаті той чи інший елемент меблів і, наприклад, яке наповнення до дверок, чи як розмістити правильно, тут ми можемо підказати. У вітальні меблі повинні бути якісні, та й зрештою у всіх кімнатах, а якість залежить від матеріалу, з якого виготовлена та чи інша річ. Давайте поговоримо більше про матеріали і що стосовно еко-матеріалів, тому що зараз еко в тренді, в пік моди це еко. Так, еко-стиль зараз в тренді, і якщо говорити про еко-стиль загалом, то тут важливу роль відіграє сам вигляд. І громіздкі дерев'яні столи, дерев'яні стільці, дерев'яні меблі, але варто зазначити, що дерев'яні меблі є досить дорогими, тому варто шукати замінники. Звичайно, це МДФ та ДСП. І варто зазначити різницю між МДФ і між ДСП. Якщо МДФ – це дерево, волокниста плита, яка отримана в результаті з'єднання тирси лінгіном та парафіном, це є натуральні речовини, то ДСП – це дерево-стружкова плита, яка отримана в результаті з'єднання стружки за допомогою смол. Як відомо, смоли є трохи шкідливими. Ну, але не настільки страшний звір, як його малюють. Ці меблі є досить популярними, тому що вони є більш бюджетними, аніж дерев'яні меблі. А яка різниця в ціні? Якщо чесно, то різниця в ціні, зазвичай рахують ціну метрами погонними. І різниця в ціні є досить вагомою, декілька тисяч за метр погонний. Пані Тетяно, ось ми говорили на початку розмови про те, що вітальня дуже багатофункціональна, так люди там і читають, і дивляться телевізор, приймають гостей. Тож варто якимось чином зонувати цю кімнату. Давайте поговоримо про зонування вітальні, яким чином відокремити, заакцентувати увагу на різних зонах для відпочинку, для читання і так далі. В ідеалі бажано, щоб вітальня розглядалася як одна суцільна зона, але це ідеальний варіант. Але, звичайно, в нас є і однокімнатні квартири, і маленькі кімнати, тому варто зонувати. Буває так, що вітальня відіграє роль і вітальні, і спальні, чи вітальні, і робочого кабінету. Ігрової кімнати. Буває так, що в сім'ї є діти, і кожному потрібен свій особистий простір. Це безперечно. Тому варто зонувати. Зазвичай велику роль в зонуванні відіграє світло, але також можна зонувати за допомогою меблів.
найголовнішим елементом меблів, за допомогою якого можна зонувати вітальню, це є диван, розміщення самого дивана. Але дуже часто використовують спеціальні перегородки. Перегородки є досить ефективним методом зонування кімнати на дві частини, і також можна за допомогою цих перегородок віднайти свій особистий простір. Ці перегородки можуть бути виготовлені з різного матеріалу. Це і скло, і метал, і дерево, і ДСП, і навіть дерев'яні полички. Є спеціальні полички для книг, які виготовляють до самої стелі. Це, звичайно, не кращий варіант, але ще також непогано виглядає, коли полички займають 2/3 висоти стіни. Зверху виставляються якісь декоративні елементи, вазони і так далі. І так можна візуально розділити кімнату на якісь певні зони. Зазвичай це вітальня і спальня, але досить часто у нас буває таке зонування, як вітальня і дитяча кімната. Також тепер вже таке є поняття, як зонування вітальня і столова. Досить часто. І для цього використовують спеціальні перегородки з системою дверки купе, де можна повністю відгородити одну частину кімнати від іншої. Я ж нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отож якщо у вас продовж нашої розмови виникатимуть якісь запитання, обов'язково телефонуйте, студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Але загалом хочу запитати вас про те, з якими найчастішим запитанням до вас звертаються люди. Які в них проблеми виникають стосовно того, що вони облаштовують вітальню і щось там не виходить? Чи все в них виходить, ніц не запитують? Ну, зазвичай питають, як розмістити, де розмістити, якої висоти має бути, а чи варто, наприклад, шафу купе робити до стелі, чи, можливо, зробити трішки нижчою. Ну, якщо вдома довгі люди, так, то, можливо, до стелі і варто робити. Я зазвичай раджу робити до стелі, тому що може бути... Зараз я поясню. Тому що зазвичай на поверхні може бути пил, як відомо, пил – це такий найпоширеніший алерген. Але є спеціальні приспособи для шаф-купе, де можна розміщувати одяг на антресолях. Так. Розуміло, тоді класно. І стосовно, ми вже говорили про те, що вітальні можуть бути маленькими. Лайфхаки від спеціаліста. Яким чином зробити так, аби візуально кімната не здавалася дріб'язковою, а навпаки простір був таким розширеним? Хочу я ще підвести до того. Знаєте, от є фільм «Гаррі Поттер», так? Оце палатка «Гаррі Поттера». От, з вигляду вона маленька, але заходиш, там дуже багато місця. Так хочеться і з квартири. Якщо у людей квартира дуже маленька? Реально. Ну, взагалі, я дуже люблю білі меблі. І практично всім клієнтам я раджу світлі меблі. Світлі меблі, вони візуально збільшують кімнату, вони її дуже освіжають. Але пачкаються. Ні. Я знаю такі кольорові рішення ДСП, на яких не видно пилу. Я можу радити домогосподаркам їх. Так, не буде видно ні пилу, ні різного бруду. І ну, це дуже красиво, це дуже свіжо, воно зараз актуально. Світлі меблі, вони справді дуже вдало доповнюють вітальню. Отож, перше – це світлі меблі. Так, далі я би ще могла порадити шафу-купе вздовж вущої стіни кімнати. Так, і такі якісь красиві світлі дверки, зазвичай я раджу або дзеркало, або ультрабіле надпрозоре скло. Воно досить ефектно та вдало виглядає. І в такі шафи-купе можна помістити майже все, що є в кімнаті. Так. Ну і третє – це можуть бути модульні стінки. Модульні стінки – це такі стінки, які складаються з окремих повноцінних елементів, які можна розміщувати будь-як, так, як до вподоби господарям, і вони дуже гарно виглядають. І там теж можна розміщувати все, що вам подобається. Це може бути модульна стінка, яка складається, припустимо, з вмонтованої тумби для телевізора, з декількох асиметричних сервантів та з якихось певних поличок для декоративних елементів. Ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нас у студію «Файного ранку». Дякуємо за те, що розповіли, як правильно обрати меблі для вітальні. Хочемо надати всім нашим телеглядачам. У нас в гостях Тетяна Оландер, дизайнер меблів. Бажаємо хорошого та вдалого дня. Вдячних клієнтів. І вдячних клієнтів.